Доброго вечора. Приїхав я з Львівської області, з міста Стебні. Може хто-то знає, може хто-то не знає. От звідси я приїхав. Скільки служиш? Служу вже півтора року в цій часті. Півроку срочної служби прослужив. Зараз вже год контрактора вже. Плануєш продовжувати кар'єру солдата? Ну, як сказати? Планую. Ну, посмотрим, як подальше складеться у нас. Що можеш сказати жителям України? Жителям України, що можу сказати? Слава Україні! І щоб був у нас мир, злагода, щоб любили, не забували, хто ми, де народилися, не забували своїх близьких, рідних, і були вірними своєму українському народу. Ребята настроєні в часті дуже позитивно, всі за Україну. Всі вірні своїй українській присязі, всі вірні українському народу.